Добрий день, четвер, 10 січня. Деталі на 34-му телеканалі у студії Євген Коптєв. Дві людини загинули під час пожежі у Богданівці, що на Дніпропетровщині. Зайнявся приватний будинок. Вогонь знищив дах і перекриття, пошкодив стіни. Охопив 60 квадратних метрів. 55-річного власника та його співмешканку врятувати не вдалося. Причини займання встановлюють правоохоронці. Борються із наслідками негоди. На вулиці Кривого Рогу виїхали близько 100 комунальних та приватних снігоприбиральних машин. Чи справляється техніка із тоннами опадів? Всеволод Прокоф'єв розкаже. У Кривому Розі комунальна техніка працює цілодобово у посиленому режимі. Прибирають наслідки триденного снігопаду. Він почався у ніч перед Різдвом і припинився тільки у середу. Дороги розчищає близько півсотні комунальних машин. Місто повністю, як на мене, справилося з снігопадами. І форди нові, які були ще придбані в 17-му році, але ж вони нові, з отвалами та посипковими механізмами. Це і бобкати, які відпрацьовували, пішохідні доріжки, тротуари, зупиночні комплекси, зупинки. Це і трактори з щіткою, це і грейдери. Крім того, на підмогу вийшли ще зо 30 приватних машин-управителів та підприємств міста. Техніка розчищає територію біля будинків та внутрішньоквартальні дороги. Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко та Віктор Степанов. Деталі. Вранішня аварія на Перемозі. У Дніпрі автомобіль БМВ, що їхав з боку житлового масиву, вилетів на кільце. Постраждали водій і пасажирка. У обох забій м'яких тканин. Потерпілих відвезли до 16-ї міської лікарні. У Дніпрі автомобіль розірвало навпіл. ДТП сталося учора ввечері на набережній Перемоги. З якою швидкістю мчав водій – невідомо. Від зіткнення машину буквально намотало на стовп. Чоловік дивом вижив. Із травмами голови та ніг його госпіталізували. Пасажир в аварії не постраждав. Людей з понівеченого авто діставали рятувальники. Свята, що звисають з боків. Тиждень новорічних застіль для українців закінчився зайвим на вагах. У середньому плюс 3 кілограми. Хтось бореться із ними дієтою, а хтось виснажує себе у спортзалах. Та лікарі застерігають, фізичні перевантаження або голодування тільки нашкодять. Як швидко та безпечно схуднути, дізнавалась Олена Тотель. Пані Світлана стежить за фігурою та зізнається, на свята не відмовляла собі ні в чому. Як результат – зайве кіло. Аби швидко повернутися у форму, жінка щодня відвідує фітнес-тренування. Їлась все, праздники розполагають, тим більше ще предстоять праздники. Старалась, звісно, кушати більше білкової пищу, але тим не менше, погрішності були, сладості дуже були. У мене ціль – зберегти. Підтягнути мишці, так, щоб це було більш упруге тіло, щоб це була не рихлость, щоб це красота була. Нравиться саме головне собі, ну і окружаючим немножко. Та самих тренувань замало. Не тільки тренування можуть допомогти, не тільки питання, це все має бути в комплексі. Ідеально, коли є силова нагрузка, кардіонагрузка і збалансоване правильне питання. Вдаватись до крайнощів теж не варто. Гастроентерологи радять до звичного раціону повертатись поступово. Взяти заправку для такого ж, для звичайного салата, не майонезну, наприклад, а із нежирного йогурта. Буде і вкусно, но при этом полезно. Взять заправку, например, из растительного масла, или оливкового, или подсолнечного, или кукурузного, или кунжутного. Употреблять, например, куриное мясо, то есть белое мясо, более легкое. Можно сделать заливную, например, щучку. Головне – не голодувати, переконують диетологи. А після постійних переїдань необхідно за день пити за 2 літра звичайної води. Голодать вообще никогда не рекомендуется. Нужно питаться правильно, дробно, до 5 раз в день, небольшими порциями, и отдавать предпочтение легким овощным блюдам, обязательное употребление молочно-кислых продуктов, обязательное употребление воды. Аби швидко скинути зайве, тренери пояснюють просту математику. Треба витрачати більше калорій, ніж ви споживаєте. Допоможуть прості вправи. Так як максимальна ціль – тратить більше калорій, то краще якісь упражнення усложнять. Класичні присідання знають всі. Такі присідання можна усложнити, відшагивая в сторону і соблюдая всі ці технічні особливості. Шаг простой. Опускаемся, представляем. Та якщо фізкультура не для вас, просто більше ходіть пішки. В день рекомендують робити щонайменше 10 тисяч кроків, а це приблизно 7 кілометрів. Олена Тотель, Анастасія Катаєва, Сергій Гончар та Олександр Моренко. Деталі.
І це всі новини у випуску. Наступний о 16:30. Наш сайт 34.ua. Залишайтеся з деталями.